Добрий день, ребята! Ви на каналі Токар Пекар. І сьогодні я вам хочу розказати елементарну віч, як посверлити фланець. Я дивився в інтернеті там відео, ну я не знайшов того, яке б я хотів би, щоб показати, як в реальності. Там на бумажці, там на картонці, на туалетні, там розказують. Ну, від центра бере, ребята, от в мене є фланець. Це така штука. Це сюди. Така штука надо зробити. Це мені. Додому, так сказати. Під цей патрон. Є от отверстия крепежні. І сюди цей фланець. Фланець для того, щоб не зажимати за патрон, а зажимати за фланець. От, буде збиратися кулаками сюди, в трьохкулачковий. І треба щось зробити, щоб не зажиматися самий патрон, а зажимати за фланець. Це, во-первых, і по техніці безпечності лучше. Тому що, ну, цей патрон стальний, тут нічого страшного. А чугунні патрони совєтські, це англійський патрон. Чугунні патрони совєтські, в них є така особливість вилітати на ходу, коротше, на ходу випригувати з токарного станка. Він розламується. Така історія в мене була на роботі. Що, коротше, чувак розтачував втулки в такому патроні. Там треба конусна розточка йде, і вона зажимається раком, там та втулка. І, коротше, він розтачував їх і зажав за наружу патрона цього, ну, не 250-го, там, 4-кулачкового, я маю в виду. Зажав за наружу, він влопає, і, коротше, слава Богу, що нікого там не прибило. Тому що він там розтачував чи то 600 оборотів, чи то скільки. Ну, це страшно, ребят. То треба зробити фланца. Суть не в тому. От є в нас ця деталь. Должна вона, отверстие бути для різьби. Тут буде ставитись вінти під потай. А тут різьбу треба нарізати. Різьбу і отверстие зробити. Як оце зробити для новичків? Дивіться, ребята. Спочатку нам треба узнати міжосьове узнати. Як узнати? Елементарно. Ребята, елементарно. Там може бути 10 їх отверстий, може 20, може 30, неважно вам скільки. Міряєте отверстия, діаметр отверстия. Який діаметр отверстия? Показує в нас 10 мм. І міряєте тепер між ними. Між ними показує 94. 94, додаєте ще 10. Виходить в нас скільки? 104 мм між осями. Елементарно. А тут ви кажете, а як нам тут знайти цих 104 мм? Тоже елементарно. Я ж кажу, можна використовувати такий штангель. Тут спеціальні розміточні губки. Ну вони не у всіх є, і ці губки там дорого стоять. Можна використовувати обикновений такий штангель. Це теж, ну, не можна розмічати. Що нам треба зробити? Нам треба, ми вже знаємо, яке міжосьове, ми узнали. Тепер нам треба, тут ніяких в нас нема, ну, будемо вважати, що в нас токарного станка нема, це нам десь зробили в другому місці. Є такий варіант, що токаря, як знають міжосьове, різцом ставлять кільцеву таку риску, таку канавочку, невеличку, різцом, щоб видно було міжосьове яке. Ну, ми будемо вважати, щоб нам не поставили. Ми зробимо її самі. Як її зробити? Всі там беруть від центра, ну, не то, що там, ті, які приміри я бачив, то що там на бумажці вони рисують, поставили бумажку, тут поставили центр, від центра провели, там то, сьо. Ну, звісно, но в житті от така деталь треба зробити. Як зробити? Зараз покажу. Міряємо діаметр центрального отверстия. Міряємо діаметр. Діаметр в нас 36. Показує 26, ще губки, 36 мм. 36 мм міжосьове між отверстиями оце.
між цими отверстиями, між осьове, 100, 104. 104 ми ділимо на 2. У нас виходить 52. 52. 52 ми від 52 ми віднімаємо половину діаметра цього отверстия. Отверстия тут на 36, половина це 18, 52 мінус 18, це виходить 34 мм. От ми що? От ми що робимо? Ми що робимо? Нам треба відміряти на штангелю 34 мм. Відміряємо, відміряли, зажали тут. Проводимо лінію від отак. Проводимо отак. Проводимо лінію. Її погано може видно. Ми робимо зараз, заштрихуємо крейдою. У мене немає спеціальної краски для розмітки. У мене її нема. Ми отако, оце все. Ми заштрихуємо. Щоб було лучше наглядній видно. Що ми таке будемо робити? От, ми заштрихували. Цей крейдою. А тепер беремо на штангелі 34. Відміряли 34. Все правильно. Тут тільки чуть-чуть десяточка в плюсі зараз. Все, є. 34. Проводимо лінію. Провели лінію. Це є центр. Це є окружність буде, на якій будуть розташовані ці отверстия. Ми поки зробили так. Зробили. Потім що ми робимо? Ми беремо акуратненько кернер і молоточок. Беремо кернер і молоточок. В будь-якому місці цієї рисочки, нож тільки на цій риски, ми ставимо лунку. Ви бачите. Ми поставили луночку. Єсть. Тепер що нам зробити? Ви кажете, ну і толку з цього. Толк є. Приблизительно. Нам так як 4, це тут тільки на глаз. Десь слідуще отверстие буде тут. Ми наводимо тут окружність. Часть окружності. Слідуще потім отут десь. Тут. І слідуще отут. Получилось такі лінії. Вот видно вам. Получились такі лінії. Беремо, ребятки, отаку табличку. Зараз. Десь вона сховалась від мене. Вот. Таблиця. Я не знаю, як вона правильно називається. Ця таблиця. І тут часті, число діленій і коефіцієнт. Що треба зробити? Оця таблиця. Вона в інтернеті є. Там, я не знаю, як вона правильно називається. Кількість. Ну, якщо я знайду, я вставлю відео. І нам треба просверлити 4 отверстия. Відео. І нам треба просверлити 4 отверстия. Число деталей. Да, число деталей. 4. Ми множимо 104 між цими двома отверстиями, ну і між цими, між ними, міжосьове 104. Ми множимо на 0,70 711. Ми множимо. Зараз ми помножимо.
Ми помножили і вийшло там 73, 53, 59. Це означає, що 73, 53, 69. Ми беремо 73, беремо, відкладаємо на штангелі 73 і 6. Не 53, а 6. Чуть-чуть більше. І 6. От видно вам. Від цієї рисочки, від цієї, не рисочки, а від цієї, там де ми накирнили, проводимо тепер одну лінію на одну сторону. Провели. Потім на другу сторону. Провели. Тут, де пересічення цих двох ліній, між осьовою і цією, де штангелем, ми зараз зробимо. Вот. Суть цього всього, ребята, яка? Між цими всіма рисками, должно зберігатися одне й те саме розстояння, одна й та сама відстань. Вот. Тепер ми беремо, накирняємо. Все, ми вже розмітили. Ми накирняємо акуратно. Можна там сильніше. Тут треба підставити щось, щоб воно. От. Мало. Все. Все, ребята, от ми накирнили. Ви бачите точки. Ми накирнили. Все. Тепер треба йти сверлити. Тобто ви поняли, ребята. Нам, я ж кажу, можна там на 10, на 15. По цій таблиці ви все, яке, якщо ви знаєте міжосьове, навіть якщо ви його не знаєте, ви взяли, поміряли, або десь там по чертежу, ви розмітили там на 4, на 5, на 6, розмітили. Між ними відклали по штангелю, між цими всіма точками должно бути однакове розстояння. І ви переміряєте так, що так. Что так? Всегда одинаковое расстояние должно быть. Все, ребят, пошли сверлим. Коротше, ребятки, розказував, сам, бляха, з цими розказами не добачив, не додивився. Звісно, мій косяк, я нічого не спорю. Можете там закидати мене коментарями поганими. Але всяке буває. Коротше, 3 отверстия сідає чітко. А 4 я його розмітив, але не там кернером стукнув. І, коротше, на 5 мм сміщене. Розсверлювати його тут це не варіант, тому що тут шлізьба должна бути. Коротше, треба тепер посверлити тут, тут, тут і тут. Зараз я переділаю та й потім покажу вам. Ну от, коротше, ребята, отаке буває всяке мене. Хорошо, звісно, що це для себе, тому що якщо б там для людей, то було б стидно. А так, теж стидно, але, ну, всяке буває. Зараз переділаємо і я вам покажу. Там таке саме все, як сверлити, як це все, я вже не буду показувати, а як готовий результат покажу. Отака деталь, ребятки, получилася. Да, ці отверстия, вони так і будуть. От я просверлив нові. От. Там різьбу нарізав, все як треба. Чого получилася ця ошибка? Так, буквально 2 слова. Тому що не то, що я там неправильно розмітив, чи там десь правильно розмітив.
Но просто не додивився. Отверстие должно було тут бути. От даже видно, де там ці. А я щось я не додивився його, ребята. І трошки далі, на 5 мм смістив. Це не. Це мій косяк, не додивився просто. Отакі діла. А так, я кажу, я посверлив. І зараз ми подивимося. Провіримо, візьмемо патрончик. Візьмемо патрончик. І прикладемо. Отак от. Ми прикладемо. Нам треба болти, винти, то есть, винти. І шестигранничок. Шестигранник на 8. Ми беремо винтик. Ми беремо винтик. Находимо. Я кажу, ребят, якщо воно було б не точно посверлене, то б винт закрутився один закрутився, а другий чи третій там, він взагалі не закрутився, тому що я сверлив отверстие під різьбу на 10 і винти тут на 10. І виходить, там отверстие на 10,2 в патроні самому. Отверстие на 10,2. То воно б, якщо, кажу, малейша погрешність, воно б не зійшлося. А так, все нормально сходиться, піджимається, все хорошо. О! Все, ребят. Отакий спосіб, як розмітити. Може кому пригодиться, не знаю. Ну, я ж кажу, спосіб робочий і так далі. Спасибо всем за внимание и до скорых встреч.